23 травня найщиріші вітання приймає Ігор Савельєв. Від щирого серця колектив Незалежного районного телебачення «Броди онлайн» вітає свого колегу із цим святковим днем. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я, радості, достатку, бути завжди на висоті, любові, поваги та усього найкращого. Нехай цей день народження приносить вам суцільне задоволення, а цей рік – буде успішним. Ваші роки – то ваш скарб. Їм ціни немає. Кожен рік багато варт. Всі про це ми знаємо. Вашу мудрість знаємо ми. Цінимо ваш досвід. Шана вас поміж людьми. І поваги досить. Тож прийміть уклін від нас. Щирі слова шани. Всякий день, усякий час. Гордимось ми вами. Палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа 100 літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов жнивий цвіт, життя малює збутнім чудеса, Господь дарує много-много літ. Много я літа, во здраві є, во спасенні є, много я літа. Хай в день народження зійде зоря, душа 100 літ жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов жнивий цвіт,